це символ нашого міста. Він зображений на гербі. Символ the city. У Ковелі міжнародна делегація. На гостини завітав мер американського міста Шамблі штату Джорджія Брайан Мок. Це був не просто візит, а початок нових партнерських відносин. Чоловік мав намір прибути на Волинь ще місяць тому. Втім, воєнні події в нашій країні розгортались настільки динамічно, що США не випустили в той час свого громадянина до нас. Більше чекати Брайан не зміг і, попри усі перестороги, таки приїхав знайомитися з містом залізничників. Дякую, що приймаєте мене тут, у вашому гарному місці. Я надзвичайно насолоджуюся часом, що протягом 2 днів проводжу тут разом з мером та молодими людьми. Я сильно вірю, що співпраця та дружба між нашими містами та культурами допоможуть створити мир та спокій у світі. Почали зі знайомства за круглим столом. Не обійшлося без обговорень воєнних подій. Брайану Моку продемонстрували прапор з острова Зміїного. Саме цей стяг замайорів на його території після того, як українські бійці вигнали звідти окупантів. Дуже знаково, що цей прапор встановлював ковальчанин, який має псевдо Данте, і ось тут він залишив свій автограф. В свою чергу гість зауважив, що в Америці усі знають про острів Зміїний і щиро переймалися за його долю разом з українцями. They played this over and over and over for days, and everybody was like, "Oh, Ukraine!" В Америці на телевізорі показували постійно це, прокручували. Далі усією делегацією вирушили ближче знайомитися з Ковалем, прогулялися визначними площами та локаціями, а також завітали у навчальні заклади. В одному з місцевих дитсадків діти приготували вітання для гостя. Після своїх виступів дошкільнята з цікавістю слухали дядечка, який розмовляв з ним англійською. Також гості з Америки відвідали школу, поговорили про освітній процес у громаді та поспілкувалися з учнями. І саме в ліцеї делегацію заскочила повітряна тривога. Тож усі гуртом пішли в укриття. Сиділи там майже 1,5 години, та часу дарма вирішили не втрачати. Тож взялися ближче знайомитися з українською культурою. А як ще це зробити краще, ніж за допомогою спільного виконання пісень? Тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Цю Коксеню я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. І закріпили зустріч підписанням угоди про співпрацю в присутності частини депутатів міської ради. Довгоочікуваний історичний момент. Угода підписана, міжнародній співпраці бути. Тож тепер Коваль та Шамблі – міста побратими. Мер міста Шамблі Брайан Мок приїхав до Коваля в день, коли ми зазнали обстрілів російськими ракетами. Але це не завадило йому побачити його світлі сторони, побувати в укриттях, в дитсадку та в школі. На черговій сесії міської ради депутати ратифікують угоду, а Брайан Мок привітає їх відеозверненням. В свою чергу Брайан Мок подякував ковальчанам за гостинність та теплий прийом і запросив на гостини до США. Ковель, я дуже ціную вашу теплоту та гостинність. Тут я почуваюсь ніби вдома. А також чекаю з нетерпінням вашого візиту до мого міста. І маю велику надію, що і в нас ви будете почуватися ніби вдома. Дякую велике. 2 бензинові генератори, комплекти термобілизни, одяг, пауербанки та засоби гігієни. Усі ці потрібні речі отримала Коваль рада від представників соціально відповідального бізнесу, аби згодом передати їх військовим. Наші фірми знаходяться на території міської ради. Ми завжди відчуваємо підтримку. Ми, як підприємці, з боку міської ради, Ігор Леонтьович, завжди нам допомагають. Тому ми вирішили від наших колективів, а це саме ТОВ «Волиньдорбуд» і то «Волиньдорресурс» від 2 фірм наших дорожньо-будівельних, якби передати саме міській раді, тому що віримо, що вони найкраще цим розпорядяться, вони знають, кому саме з військових найбільше треба ця допомога.
Генератори потужністю по 3 кВт кожен, бензинові, важать усього по 45 кілограмів. На відміну, наприклад, від дизельних, які вагою по 130. А це означає, що бензинові зручніші у використанні. І до того ж досить потужні, щоб забезпечити основні побутові потреби, скажімо, для 20 військових взводного опорного пункту. До прикладу, зарядити телефон, забезпечити освітлення чи обігрів. Дякую дуже. Всі ми розуміємо, що це те, що найбільш потрібно і нашим військовим. І як останні події показали в місті, це для міста необхідність генераторів. Тому дуже вдячні вам за таку допомогу. Невдовзі допомогу відправлять військовим. Такий приклад, який сьогодні подали наші дорожні організації, підприємці, підприємства, які займаються будівництвом та ремонтом доріг, ще раз говорить, що кожен з нас на своєму робочому місці має внести свій внесок у загальну перемогу. Микола Іванович, розкажіть, як ви себе почуваєте? Нормально. Яка доба у нас після операції? Четверта. Усього 4 дні, та чи не найважливіші у житті рівнянина Миколи Івановича. Ще кілька днів тому чоловік був на межі життя і смерті, а нині у його грудях вже б'ється нове серце. На минулому тижні він поступив в лікарні дуже з термінальної стадії серцевої недостатності, на грані кардіогенного шоку це було, хоча ми виставляли кардіогенний шок. Було імплантовано штучне серце, був підключено до вени артеріального екстракорпоральної мембранної оксигенації. Чоловік 2 роки був у листі очікування на трансплантацію. Після того, як його ушпиталило в крайважкому стані, жити без апарату він уже не міг. Врятувати життя 61-річного пацієнта могла тільки термінова пересадка серця. У цей час до медзакладу потрапив 50-річний волинянин після ДТП з важкою черепно-мозковою травмою. На жаль, вона була несумісна з життям, і лікарі діагностували смерть головного мозку. Родичі дали добро на забір донорського серця. Нирки і печінка, на жаль, не підходили. Тож команда спеціалістів Ковальського МТМО одразу взялася до справи. Усе відбувалось в екстремальних умовах, адже під час операції Коваль пережив 2 ракетних удари. Лунала повітряна тривога, втім переривати роботу медики не могли. Була виконана різногрупна трансплантація серця. Донор у нас був по 1-й групі, реципієнт по 3-й групі крові. Це не так багато клінік це виконують. Чому різногрупна? В нас не було вибору. На щастя, операція минула успішно. Микола Семенюк нині в реанімації. Почувається добре, кажуть лікарі. Його вже готують переводити у звичайне стаціонарне відділення. Вже вниз хочеться відділення? Можна. Можна відділення. Миколі Івановичу ще складно говорити, втім дякувати, розповідають медики, він не припиняє. Коли згадує про донора, на очі навертаються сльози. Велика подяка донору. Слава і врачам. І врачам. Слава вам, Україні. Слава Україні. Все. До слова, це перша трансплантація у Ковальському МТМО у 2022 році. У перші місяці війни, діляться фахівці, просто не могли підходити до родичів загиблих із питаннями про забір органів. Втім, нині продовжують працювати у цьому напрямку, адже донорських органів потребують чимало пацієнтів. Від початку 2020 року у нас зроблено 5 пересадок серця і зроблено 26 трансплантацій нирки. Микола Семенюк ще місяць буде під пильним наглядом фахівців у лікарні. Тоді, як почуватиметься добре, його випишуть. Далі реабілітація, ліки і регулярний огляд у кардіохірургів. Хотілося б трошки розкрити себе, хотілося б приймати участь у проєктах, у громаді, щось можливо міняти, давати якісь ідеї, щоб місто більш розвивалося. Анна – одна із учасниць проєкту «Нові ідеї» для нових громад, які реалізовують у Ковалі від Агенції регіонального розвитку «Прибужжя». В його рамках зібрали 30 молодих людей, які хочуть бути активними учасниками у житті Ковальської громади, розвивати її та втілювати цікаві ініціативи разом з місцевими урядниками. Він фінансується програмою «Мріємо та діємо» фонду «Аренкс». А
Активна молодь від 14 до 35 років почергово проходитиме різні етапи проєкту. Серед учасників, до слова, 15 ковальчан і решта – внутрішньопереміщені особи. Перший етап – так зване таборування. Себто три дні лекцій та зустрічей від лідерів думок в Ковалі. Молоді люди вже познайомилися з міським головою Ігорем Чайкою. Під час лекції вони мали нагоду детальніше дізнатися про його шлях від журналіста до очільника ковальської громади. Цього разу спікеркою була заступниця міського голови Наталія Маленицька. Вона разом з молодими людьми дискутувала на тему «Місцева влада – ворог, друг чи партнер?». Як, власне, працює влада і що робить влада для громади і яким чином влада приймає рішення. Для того, щоб максимально більше залучити до нашої роботи, до процесу прийняття рішень саме молодь. На заході обговорювали поняття влада громади, її функції та ближче знайомилися з тим, що ж відбувається у кабінетах Ковальської міської ради. Наша мета – це щоб налагодити взаємодію молоді з владою, для того, щоб вони зрозуміли, які у них є інструменти і як саме вони можуть спільно працювати на результат. Ще одна мета проєкту – залучити переселенців до активного життя громади. Ось, до прикладу, 30-річна Анна приїхала у Коваль з Херсонщини ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Бо ж, каже, одразу зрозуміла – жити в окупації не готова. Хотіли бути на вільній Україні. Ми опинилися у Ковалі зовсім випадково, тому що знайомих тут у нас не було. Ми просто сіли в машину, їхали в нікуди. Коваль, каже, дівчина нагадує її рідне містечко. Невелике, спокійне та затишне. До проєкту «Нові ідеї для нових громад» долучилася завдяки новим знайомим і дуже радіє, що тут зібралася максимально різна молодь і представники багатьох професій. Це насамперед дуже цікаво, дуже пізнавально. Ми за два дні вже поспілкувалися з багатьма новими людьми, знайшли нові знайомства, отримали нові знання. Під час триденного таборування ділиться молодь, дізналася чимало про механізми співпраці з місцевою владою та змогли вдосконалити свої лідерські якості. Дуже багато цікавих лекцій, дуже багато таких тем, на які можна подискутувати, почути думку молоді, почути думку нашого старшого покоління, якось об'єднати її в одне, ну і рухатись в одному напрямку, звісно. Це дуже розвиває і саме тут зібралась та молодь, яка може змінити місто. Після таборування буде час молодіжної ініціативи, де учасники проєкту разом з менторами напрацьовуватимуть ідеї розвитку громади. Врешті відбудеться так звана стратегічна сесія молоді і влади, де представлятимуть свої доробки. І потім буде така карта, дорожня карта ідей від молоді для влади. І наступним третім етапом реалізації проєкту буде навчання молоді в школі медійника, тому що, власне, завдяки цьому проєкту ми закупимо обладнання для створення школи медійника при молодіжному центрі «Місто ідей». Під час навчання у школі медійника молодих людей чекають нові зустрічі з цікавими спікерами, а також зйомки подкастів, інтерв'ю, монтаж відео та реалізація напрацьованих ними ж ідей.